Розпочався фест із концерту. На одній сцені зібрались потужні голоси України та зарубіжжя, що вже традиційно. Взагалі, оселка над Тисою має цікаву історію. У 80-х роках минулого століття він відбувався як обласний, фольклорний, спочатку районний. Колективи збиралися, бубнали собі файно. Але потім він взагалі 20 років не проводився. І коли я у Михайла Поплавського відучився на режисуру, тодішній начальник відділу культури Репіна Юлія Іванівна запропонувала таку ідею, щоб його відновити. Мета фесту – популяризація і розвиток естрадного та народного вокального мистецтва, виявлення таланту та підтримка юних дарувань. Також збагачення культурних надбань і традицій. По рахунку фестиваль – це вже 11-й. Минулого року ми пропускали у зв'язку з різними технічними, фінансовими проблемами. Але, слава Богу, цього року над Хустом засяяла веселка. І знову Хуст зібрав багато учасників із різних областей України, зокрема із-за кордону, із Румунії, Молдови, Грузії. Щодо України, то цього року найактивнішою виявилась її західна частина. Загальна кількість учасників складає майже сотню співаків. Це як окремі солісти, колективи, так і дуети та ансамблі. До слова, впродовж першого конкурсного дня півфіналу виступили всі конкурсанти з різних вікових груп. І найрідніші батьки, я дякую Богу за маму. Конкурсантів оцінює компетентне журі. Досить сильні учасники. Репертуар також гарний у дітей. Журі в нас поважне, міжнародне. Так що я маю надію, що цей фестиваль дасть гарних лауреатів. Критерій багато. Дитина має вміти поводити себе на сцені, має слідкувати за собою, звичайно, чисто співати. І головне, мабуть, що донести ту основну думку пісні, яку вони співають. Стосовно категорій, то це передусім вікові. Наймолодшим учасникам 7 років, найстаршим більше 17. Звісно, хвилювались всі, бо бажання стати найкращим таки відчувалось. До прикладу, Артуру зі Львівщини всього 9. Першого конкурсного дня він першим вийшов на сцену і заспівав. Далі розповів, що його вподобання – рок, і він мріє стати співаком. Думаю, краще треба відвідати такі фестивалі, щоб розвиватися і ставати співаком. Для мене це означає, це розвиток, по-перше. А по-друге, це можна познайомитись, ну, друзі завести. Ну, мені це розвиток, бажання, що я вмію, і дуже багато емоцій. Наступного дня відбувся фінал фестивалю. Журі належало прослухати з півсотні пісень кращих, відібраних за результатами першого конкурсного дня. Щодо проведення подібних заходів, то вони потрібні, бо мають велике значення для всіх, без винятку конкурсантів. Це визнають і народні артисти України. Діти відчувають, що вони потрібні, що їх оцінюють, що те, що вони роблять, вони можуть показати, вони можуть позмагатися, побачити, спорівняти себе з іншими. Про переможців повинна знати вся країна, своїх героїв, їх має знати і за кордоном. І ми вирішили, що це буде подарунок у $1000 для зйомок кліпу власного, котрий обов'язково, я думаю, місяць-два, і він буде у прокаті, що люди переконаються, що у нас класний фестиваль, що тут все почесно. Тож переможець веселки на Тисою, володар гран-прі, матиме можливість відзняти власний кліп, а лауреати перших трьох премій отримують путівки до Міжнародного дитячого центру «Артек», що в Києві.